Троє волинських спортсменів-олімпійців отримали квартири у Луцьку. За особливі досягнення у світовому спорті Луцька міська рада спільно із Волинською обласною радою виділили кошти на придбання житла перспективній молоді. Лідерка збірної України з метання молота Ірина Климець займається легкою атлетикою доволі давно. Розповідає, усе розпочалося із штовхання ядра. Розпочинала свою спортивну кар'єру зі штовхання ядра, але чуть-чуть мої антропометричні дані не підходили, і ми змінили напрямок в метанні молота. І вже перший мій чемпіонат України було 5-те місце, через місяць 3-те місце, і так вже все пішло. І зрозуміло, що це мій вид спорту, що цим хочу займатися і пов'язати все своє життя. Уже зараз вона майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, а саме метання молота та учасниця Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. 14 вересня, у День фізичної культури та спорту, Ірині за її важку працю і перемоги вручили ключі від омріяної квартири. Надзвичайно приємно, що люди цінують нас, спортсменів, що допомагають отримати житло. І це такий, знаєте, надзвичайний мотиватор напередодні Олімпійських ігор. З однієї сторони, навіть краще, що вони перенеслися вже, поки ми вирішили ці всі запитання, всі ці. І надіюсь, що вже зі своїм житлом я буду спокійніше і впевнено готуватись до Олімпійських ігор. Луцька міська рада спільно із Волинською обласною радою придбали для трьох волинських спортсменів житло. Одна квартира куплена виключно за кошти міського бюджету. По яких питаннях громадяни приходять до мене на зустрічі, то повірте, низка і така левова частка стосується саме житлових питань. І це і молоді стосується, це стосується там інших категорій. Тобто це є таке важливе питання. На сьогодні десь воно втратило, можливо, такі великі обсяги і можливості, масштаби, як би хотілося. Але це має бути пріоритетом. Радник Луцького міського голови Ігор Поліщук каже, завдяки спортсменам місто Луцьк та й Волинь відомі по всьому світу. Важливо підтримувати талановиту молодь. Ми хочемо відзначити тих людей, які роблять в галузі спорту наше місто кращим, тих людей, які допомагають діткам бути успішними в спорті, наших спортсменів, зірок спорту Луцького, Волинського, Українського, які прославляють наше місто на спортивній арені. І, скажімо, в нас є така програма, ми по співфінансуванню з обласною радою сьогодні придбали для двох спортсменів квартири, і одну квартиру ми придбали виключно за кошти міського бюджету для сім'ї. Інші вихованці Волинської школи вищої спортивної майстерності Юрій Вандюк, Олена Собчук та її чоловік Дмитро кажуть, кожен із них давно мріяв про власне житло. І отримати такий подарунок було доволі неочікувано. Разом із тим, це є великою мотивацією на подальші звершення у спорті. І все, що ми хотіли, це заробити на своє жильо, тому що коли є жильо, ти вже можеш спокійно жити, не мати, можна сказати, інших проблем і якихось турбот. Я не очікував, я просто працював, не покладаючи рук, на шляху до Олімпійських ігор. Це для нас, для спортсменів, це дуже великий поштовх на майбутнє для наших результатів. Головну ціль, яку ставлять перед собою волинські спортсмени на найближче майбутнє – перемога на Олімпійських іграх у Токіо, які відбудуться у липні 2021 року. Владислав Корнелюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.